За останні 20, 30, 50 років, які ви знаєте університети в Центральній Східній Європі, які стали мирового рівня? Ніяких. Це Гьотінген, який з того якогось 15-го місця піднявся до 10-го в рейтингу за 15 років. Це можливо. Бюджет університету приблизно 600 мільйонів доларів. Наш бюджет сьогодні, ну, якщо ми об'єднаємо Могилянку, Шевченка, УКУ, я не знаю кого, КПІ, ми все одно будемо, можливо, як один чи два департаменти економіки в університеті Піттсбургу, де я теж працюю. Тому поки ми тут всі міряємося, у кого краще там будівля і краще студент, і кращі професори. Це називається ларьками. У кого красивіший ларьок, да? Біля метро стоїть. Ми навіть на магазин ще не спромоглись відкрити. І тому нам треба мати не 300 університетів, а 2 або 3. З нормальними бюджетами, з нормальним регулюванням.